Долучаюся до міжнародного онлайн-флешмобу «Global Лися Українка 2021», присвяченого 150-річчю ювілею видатної поетеси Лесі Українки. Читаючи поему Лесі Українки «Роберт Брюс, король шотландський», присвячену Михайлу Драгоманову, в даній поемі Леся Українка звертається і піднімає тему про Шотландію, яка боролася за свою незалежність. Але читаючи цю поему, можна прийти до висновку, що вона писала про Україну. Для того, щоб царський уряд не заборонив цю поему, вона написала про Шотландію, але якщо замінити слова «Шотландія» на «Україну», «Шотландський» на «Український», то ми бачимо, що поема написана про Україну. Послухаємо поему «Роберт Брюс, король шотландський» Лесі Українки з зміненими словами «Шотландія» на «Україну», «Шотландський» – «Український». Починаємо. Спогадаємо давньою давнину, спогадаємо повість незабутню про далеку вільну Україну, про стару Україну славутню. Давна повість і на байку схожа, є в ній певні справи, є і мрії, але ж правда, наче зірка гожа, сипле скрізь проміння золоті. Правда нам світитиме крізь хмари, ми ж далеко думкою полинем. Ми поглянем на військові чвари, в давній славі спогадом поринем. Частина перша. Вже буде літ 500 тому, на край український вільний, вільною йшов цар, владар сильний. Зібрав він лицарів своїх, все горде пишне панство, щоб то український вільний люд забрати у підданство. По всій Україні йде гук луною голосною. До зброї, браття, ось іде цар війною. Гей, миле браття, чи у нас ясної зброї мало? Хіба в українській стороні вже лицарів не стало? Лицарство йде, земля гуде, зійшлись ворожі лави, багато буде сього дня кривавої завали. Блищать списи, брящать мечі і шолом ясніє. Гукають люто вояки, ржуть коні воронії. Воюють день, воюють два, на третій день, о горе, українці крикнули «Біда! Цар нас поборе!» Військо б'є, січе, зброя сяє, українська зброя опада, лицарство знемагає. Аж тут цар спинивсь, і сурми забриніли. Знялися над військом хоругва, небарвиста, біла. Всі стали тихо, всяк свій спис додолу похиляє. Гука король українців призволяє. Лиху годину збавить лишить, спокій вернути краю. Прийти до згоди без війни, по братському звичаю. Та каже наш цар, хто з вас погодиться зі мною,
то і маєтки, і люди володітиме в спокою. Люд простий має нам платить податки й десятини, а лицар буде вільний пан своєї батьківщини. Всяк лицар має з королем ходити у походи, зате він матиме собі і ласку, й нагороди. Додолу пари корови, весь гурт український враз крикнув: «Згода! Хай живе цар!» Українське лицарство здалось, але один зостався. При зброї лицар молодий, Іваном Богуном він звався. Цар глянув, царю він глянув він в лице, мов кинув блискавицю. Зійняв і кинув ворогам залізну рукавицю. Потім остроги дав коню, кінь вороненький звився. Помчав у гори, мов стріла, між гір'ї темним скрився. Щира згода, добрий лад зістався. Не зламав Іван свого слова, не пропала, не пішла по вітру та громадська чесна умова. Дивувались на українську волю і сторонні чужі люди. Всі казали: «Поки світа сонця, у ярмі український люд не буде». Не пригас і не пропав ніколи вільний дух в українському народі. Стала вільна сторона українська навіть давнім ворогам пригоді. Як пізніш українці поєднали спільною державою, то інші вчились від українців, як любити волю, честь і славу. І за це хвала Івану, він борцем за рідний край з'явився. Так, одваги та завзяття в праці він з малого павука навчився. Він здобув собі велику славу, і не вмре та слава, не поляже. В пісні, в слові буде вічно жити і про себе світові розкаже.